Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про військове капеланство. В нашій студії протоієрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. Дмитро Поворотний – протоієрей Дніпропетровської єпархії Православної церкви України ПЦУ. Освіта – Дніпропетровська духовна семінарія. Очолює відділ опіки та капеланської служби Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Головний капелан ОК «Схід». Голова громадської організації «Елеос Дніпро». Ведучий та засновник ПТСР «Війна на трьох». Займається благодійною допомогою дітям, які опинилися в зоні бойових дій, та дітям загиблих. Народний герой України. Нагороджений відзнаками президента за участь та за гуманітарну участь в АТО. Улюблена страва – борщ. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, слава. І ще, до речі, вітаю з Днем військових капеланів, тому що він саме з 25 жовтня його урочисто, так би мовити, ну, можна сказати, святкували. Трохи, да? Святкували, звичайно. Так, то... Ви як один з добре відомих мені військових капеланів, і, до речі, от як ми бачили сьогодні тільки що в довідці, що ви очолюєте відділ капеланської опіки. Капеланської опіки. Тож, знаєте загалом, як, скільки капеланів, от, якщо може порахувати, чи є у вас така статистика, на території Дніпропетровської області працюють? Вітаю, дякую за поздоровлення. Да, ми святкували цей день, нашого небесного покровителя Мартина єпископа Турського, який вважається якби таким засновником капеланського руху. Він ще святий нерозділеної церкви. Це було на 4 століття нашої ери вже Христової, ери Христової. І от якраз його діяльність якраз і була так якби пов'язана з військовим капеланством. В нашій єпархії от за оці роки, за 7 років війни, тому що саме актуалізувалася оця діяльність і робота такого напрямку, як військове священство, військове духовенство, капеланство, зараз така назва, саме оці останні 7 років війни, що триває, і за ці роки у нас більше 30 священників з Дніпропетровської єпархії, які якимось чином долучилися саме до капеланського служіння, тому що є декілька, скажімо так, варіантів впродовж цих 7 років, як чим займалися саме священники, які опікувалися збройними формуваннями. Це було там і на волонтерських засадах, це і таке відвідування, періодичне якесь відвідування підрозділів. Волонтерське, так, да, мовити, разом з гуманітарною допомогою. Це було на ротаційній основі, священники там десь уже з 15-го року, з літа така форма вже служіння була, коли ж священники заходили на певний період, там на місяць, на 2 місяці, потім поверталися, потім знову там, і от на такій основі, тобто ротаційна основа. І вже є священники, які вже на посадах. Вже там такими документами певними було впроваджено вже посада. І от таким чином десь вже 30 священників, це, ну, ми приблизно статистику ведемо там, і чим займаємося, і там які підрозділи, там яка допомога. І от десь таким чином наша єпархія долучилася саме до цього капеланського руху, який в нашій церкві також існує. А якщо говорити за всю церкву, Православну церкву України, Українську Православну церкву Київського патріархату, як це починалося, то більше 600 священників з усієї України от в такому чи іншому вигляді опікувалися збройними формуваннями. А загалом, якщо от повернутися до історії, до шпацтерської служби в українському війську, то, як ви кажете, з початком російсько-української війни актуалізувалася так тема військового капеланства. А до цього, наприклад, якщо дивитись на Другу світову,
Як там було з військовим капеланством? Чи, можливо, такого формулювання капеланство не було? От було, як у вас навіть на одязі зараз написано, військовий священник. Ну, так? Скоріше так, да. Скоріше це так і було. Взагалі ця традиція, вона сягає ще от 2000 років, да, існування саме християнства. Більш формалізована от тема духовної опіки військових формувань, вона вже постала після Міланського едикту Константином Великим, імператором, який християнство зробив одною із легальних течій віросповідань. І так як багато було християн військових в війську римському, тому імперському, то відповідно і от духовна опіка стала такою також актуальною. Стали виникати походні храми, стали виникати там люди, певні священники, там висвячені, тобто люди, які стали опікуватися саме військовими формуваннями. І взагалі ця історія триває вже, я ж кажу, що з початків саме християнства, тому що ставлення до військової служби було поважним завжди в спільноті християн. Вона не заперечувалась. Навпаки, в Євангелії ми зустрічаємо тільки гарні приклади військових, їхній честі, вірності слову, служінню їхньому. Да. І саме тому, от, повторюю, з тих і почалося така от, що в нашому сучасному значенні значить військове капеланство, військова опіка військових. Що стосується наших теренів, то так само з часів прийняття Руси України християнства, ми знаємо із хронік, із літописів, як в княжих дружинах там були священники, певна там роль їхня була. І це також абсолютно природній, такий, знаєте, природнє явище для нашої культури, для нашого менталітету. Якщо брати час уже там більш пізній, це там, от, наприклад, доба Козаччини, то завжди також і на Січі був храм, який називався храм на честь покрову Пресвятої Богородиці, завжди священник був, Мгарський монастир був такий дуже шанований козаками, підтримувався, і саме священники з цього монастиря були такими духовними опікунами, капеланами по-сучасному, якщо сказати, війська Запорізького. Ну і звичайно, що в кожному селищі, там Гетьманщини України, там були храми, були священники, і той був час такий, що також військова служба, вона не була якоюсь там, знаєте, особливо відокремленою, і була підтримка завжди. Якщо говорити вже часи там, уже, там, Російської імперії, Австро-Угорської імперії, там, тих країн, між якими була розділена земля України, то там вже більш формалізовано був підход і були навіть такі імперські накази там, кабінету міністрів, там, імператорів про духовну опіку і структуру духовної опіки от, в збройних формуваннях. Кількість священників, з яких вони мають бути конфесій, і це також було структуровано. І от уже в 20 столітті, звичайно, коли почались ці змагання, визвольні змагання, то знаємо з історії, що також були священники і в українській повстанській армії, і в українській гетьманській армії були священники, які і вважалися військовими капеланами, опікувалися військовими. Там у них навіть був і така своя певна уніформа, там хрест у них особливої форми був, капеланський хрест. Тобто це явище для нас не нове. Але нам треба пам'ятати про те, що, на жаль, от 20-те століття, там, його там більша частина, це така була певна така світоглядна катастрофа для нашого народу, і багато яких речей було забуто, було викреслено з буття нашого народу. І от зараз ми це от відновлюємо саме от таким явищем, є от військове духовенство, військові капелани. От ви, Дмитро, сказали, що з початком російсько-української війни актуалізувалось питання саме військових капеланів. А до цього, от саме під час проходження ось цієї строкової служби в армії, взагалі, чи були капелани при
Все було формально, все було дуже формально. Формально, як і як багато чого, да, як багато чого. Да, там збирали, там була така там рада при Міністерстві оборони, там збиралася вона там декілька разів, можливо, на рік якісь там такі формальні зустрічі були, і якби да, декларувалося у всякому разі, що да, релігійна спільнота підтримує там Збройні Сили України, а Збройні Сили України там от, ну, радо якби спілкуються з представниками релігійних спільнот в Україні. Але от якоїсь такої саме роботи, такої, знаєте, от уже конкретної реальної роботи було дуже мало. Було декілька прикладів, наприклад, участі священників в місіях української війська в місіях там ООН. От були досвід там в Іраку, в Югославії, здається, також. Але це також було, знаєте, суто така була у нас одна тільки конфесія була знана в Україні тоді, ту, яку ми називаємо Російська Православна Церква в Україні, Українська Православна Церква Московського Патріархату. Інших конфесій там не було. От такий от був такий от досвід. Але коли от постало питання вже дійсно військової агресії, і ми, священники, не могли стояти осторонь цієї проблеми, цієї, вірніше, такої виклику такого, да, і от уже тоді почалася вже, можна сказати, знов таки з низів, да, така робота, що ми спонукали державу вже звернути на нас увагу. Тобто одразу волонтери, капелани, військові священники або просто священники тоді, так, звісно, ніхто тоді не навчався якимсь таким, звичайно, азам військово, як бути військовим капеланом, добровільно тоді на початку агресії, так, російською, пішли допомагати українським військовим. Потім вже, я так розумію, що оцю липні 2014 року з'явився перший офіційний документ, так, розпорядження Кабінету міністрів щодо служіння військових капеланів взагалі в Збройних силах України. Що це за документ? І загалом, от, можливо, якісь дійсно були такі прохання від спілок військових капеланів, від якихось організацій, так, саме про те, щоб офіційно з'явилося це розпорядження щодо участі у Збройних, ну, силах України капеланів. Ця інструкція, це була така вже реакція структури, державної структури на явище, яке вже існує. Зараз, на жаль, тільки в першому читанні був прийнятий закон військового капеланства. Але це вже, знаєте, багато що. Для нас це такий великий крок, тому що от 7 років війни і 7 років капелани, вони фізично присутні, вони працюють, отримують, скажімо так, і травми там якісь, і якісь проблеми отримують, да, скажімо, в правовому полі їх немає. І от цей документ, про який ви говорите, це став таким першою реакцією, що державні структури відреагували на оце от явище, як військове духовенство. І, звичайно, це дуже правильно, тому що можна працювати і так нам, і ми і без документів працюємо вже, повторюю, 7-й рік, але все ж таки ми живемо в державі, живемо в суспільстві, в якому певні речі мають бути формалізованими для того, щоб і ми розуміли своє місце, свою відповідальність, і до нас було відповідне ставлення людей, які приймають рішення, які командують, тому що оця робота, поки вона волонтерська робота, то, звичайно, ми, ну, скажімо так, більш-менш автономні, да, і часто приходилося якісь там речі узгоджувати. Звичайно, і з командуванням це робити треба було, безумовно, це головніше. Але коли вже є якісь певні документи, є якісь певні напрацьовки, буде закон про капеланство, то тут ми і самі будемо знати свої обов'язки, до нас буде ставлення відповідне, і це дуже правильні речі. Просто так, це правила відповідні, да, це, мають, це, бути. Цей документ, це еволюція от саме формалізації самого явища, як військове духовенство. І над цим працювали, звичайно, представники різних релігійних спільнот. При Міністерстві оборони така координаційна рада, яка складалася з представників різних релігійних спільнот, які працювали в Збройних силах України. І от якраз от це було таким майданчиком для випрацювання певних документів і певного погляду
консолідовано і з сторони релігійних громад, і зі сторони військових. Давайте зазначимо, що це 21 травня цього року, 2021-го, Верховна Рада України прийняла в першому читанні проєкт закону про військове, про службу військового капеланства. До речі, чи знайомі ви з текстом самого документу? Має він допрацьовуватись, чи там деякі уточнення, може, уточнення? Там деякі уточнення. От ми очікуємо, що в принципі от восени він має бути прийнятий, якщо більш нагальних якихось проблем не буде. Хоча я вважаю, що це проблема нагальна. І тут, в принципі, цей документ він настільки вже стільки над ним працювали, що там просто лишилися формальні речі, щоб депутати проголосували. Там немає якихось, знаєте, заполітизованості ніякої немає. Там немає таких речей, які б там протирічили там здоровому глузду, скажімо так. Да? Тому що там, ну, є там певні речі, там говорять там церква відділення від держави там, і так далі, і тому подібне. Ну, тут цей документ не про церкву, це документ про тих людей, які працюють в Збройних силах України, з формуваннях, і так само, як держава може в цьому посприяти. І тому, в принципі, капелани в українській армії є, тобто має бути документ, звичайно. Тому що, ну, от, я не даремно говорив, що священники отримують поранення, отримують контузії. І у нас є священники, які загинули, виконуючи свої обов'язки. Да? Але от захищеності від держави у цій діяльності немає ніякої. І для того, щоб там йому полікуватися, то це він робить на таких, знаєте, таких засадах, не як військовослужбовець, там, скажімо, там, що отримав в бойових діях, а такі священники є, які виконували свої обов'язки, які і як парамедики були, які і водії були, і виходили з оточення, і хлопців вивозили, розумієте? І це несправедливо, ну, скажімо так. Ми, звичайно, служимо не для того, щоб там отримувати там якісь регалії, там гроші чи щось іще, але все має бути в просторі закону, і кожна праця, кожна діяльність, вона має бути державою зауважена і захищена. І от саме про це закон. Звісно, військовий має бути захищений, який йде, все ж таки ризикує своїм життям, своїм здоров'ям, так і військовий капелан, який теж так. на передовій, то він має бути захищений. Просто от бачите, такий парадокс, що навіть по тій інструкції, яка була в 2014 році, наприклад, я не можу знаходитися в зоні бойових дій. Тобто нас зараз беруть, навіть зараз нас беруть, наприклад, на посаду цивільний службовець Збройних сил, да, там, наприклад, ну, так само, як там той же там кухар там, чи там технічний якийсь працівник. Да. Тобто ми не можемо бути в цьому статусі, коли ми працюємо, бути там в зоні збройного там конфлікту, де йде війна. А саме там ми і потрібні. Тобто ми можемо бути в військовій частині, можемо бути там в пункті постійної дислокації, а вже туди ми вже як цивільні службовці не можемо там знаходитися, але там ми потрібні. І оцей закон саме про це, він регламентує і наші обов'язки, наш статус, і якби як краще ми можемо послужити. І от ми на свій страх і ризик, якщо з нами там трапляється, то тут, бачите, держава не може нам нічим зарадити, тому що нас там нема. От ви знаєте, в цей момент мені хочеться показати відео саме з вами, коли ви забирали наших вояків і коли дійсно, не думаючи про своє здоров'я, про своє життя, були більше, ніж на передовій, коли наша, перед вами сепаратисти служба, стояли, з або російські військові з автоматами. І не боялися, дійсно, саме цей приклад, я думаю, про нього варто пам'ятати, розуміти. Ну, до речі, це є тут також одна із таких царин роботи капелана. Багато хто і не розуміє, скажімо так, ну що їм там робити. А насправді дуже великий спектр роботи, той, який саме військовий капелан, священник має виконувати от в плані оцих от речей. Там. Це є. І знаєте, якщо дивитись от саме про ваш приклад, я, можливо, тоді в описі до цього відео надам це відео з Ютубу. І якщо про цей приклад вашої роботи, так, якщо це можна назвати роботою, якщо на вашому місці тоді не міг бути звичайних військових,
військовий. Тоді зовсім інакше розвивалася ситуація. Це взагалі цим займалися там волонтери, коли так само от вони повертали тіла загиблих там з тієї сторони, да, від ворога. Так само вони тіла тут загиблих передавали туди. І це було абсолютно, мали бути люди не військові, там не чиновники якісь. Да. І от якраз тут говорити про те, що там, ну, говорить робота. В роботі нічого, тут не треба сприймати роботу суто якось утилітарно. Ну, робота – діяльність. Це от і є діяльність також священника – і поховати, і підтримати родини, і військових, і живих, і пам'ятати загиблих. І от це все робота якраз от великий комплекс, який, до речі, прописаний в законі діяльності військового капелана-священника. До речі, розумію, що ви, напевно, навряд чи навчались бути військовим капеланом, військовим священником, оскільки ніхто не готувався і ну, не так. Міг думати, що в 14-му році, в 13-му відбудуться події, які приростуть в російсько-українську війну. Але ж, напевно, зараз вже є якісь чи курси, чи навчання саме для військових капеланів, які готують... Ну, звичайно, більшість священників, от військових капеланів, це, які от добровільно пішли на волонтерських засадах. В принципі, основна більшість їх було, це були чоловіки, які в свій час служили в Збройних силах. Там чи України, чи Радянського Союзу тоді ще, наприклад, як я. Да? Тобто у нас розуміння взагалі-то ситуації армійської вже було. І якась певна бойова підготовка. У всякому разі, що робити там при обстрілах, в бою і так далі, що робити. Ну, звичайно, як реагувати, вірніше, да? Звичайно, не стріляти, бо капелан не має, це по статуту капеланському, міжнародному праву, капелан – це нонкомбатант, він не має при собі зброї і не повинен нею користуватися. Він як медик, як отакі от люди гуманітарних професій, які в Збройних силах всіх країн, то такий от у нього статус. Але у нас розуміння було, що таке армія і що стосунки в армії, ну і відповідно якісь навички вже там бойові були у нас. Зараз, от коли ми вже говоримо про таку уже системну роботу, системне служіння, то, звичайно, вимоги є, і вони також прописані в цьому законі. По-перше, це має бути не менше магістра освіта має бути у священника богословська, досвід служіння у тебе має бути не менше 5 років. Ти маєш бути висвяченим своєю конфесією і представлений, як рекомендований як військовий капелан. І пройти там певний військовий вишкіл. Це тактична медицина головне, ну і правила поведінки, бо все ж таки війна – це війна, і взагалі-то Збройні Сили там і служіння там – це також такий собі, знаєте, місце, де там це не в парку прогулятися. Да. Ти маєш знати, розуміти, що таке устав, що таке служба, що таке військовий підрозділ, структуру, підпорядкованість там і так далі. Ти маєш це знати. І відповідно, це вже буде надавати ті силові міністерства, в яких буде служити священник, звичайно. І це ми беремо досвід інших країн, в яких не було цього перериву, як у нас, да? Оце в 20 столітті. Да? Багато країн, які пережили такі самі буремні події там 20 століття, але у них інституція військового священства, вона лишилася. Це і там Німеччина, Франція, там Англія, там інші країни, там мусульманські, християнські країни, у них ця практика взагалі не переривалася, а навпаки тільки вдосконалювалася. І ми зараз у них учимося, зустрічаємося, вони у нас навчаються. І от ми намагаємося от впровадити якусь отаку, скажімо так, в цивілізованому форматі, брати досвід інших країн і впровадити це в Україну, це служіння військового духовенства, військового капеланства. Там, де буде підготована людина, яка буде віддаватися саме цьому служінню військового духовенства і буде фахово і професійно виконувати свої обов'язки. Чи ви знаєте, можливо, от спілкуєтесь, як ви зазначили, з військовими капеланами інших країн, Німеччина, Англія? Ну, я особисто не спілкуюся, ну, от на рівні, скажімо так, от, наших синодальних установ є такі контакти, приїжджають їхні представники, їхні капелани до нас, ділимося досвідом. Буквально декілька днів тому була така пропозиція, що хто із священників
із знанням англійської мови, звичайно, є така можливість поїхати там в Канаду на певні курси, на вишкіл певний. Тобто є і такий обмін. Зараз у нас в Україні проходить багато навчань разом спільно з військовими інших країн. І тут теж присутні наші капелани, їхні капелани, тут теж зустрічаємося. Зустрічаємося, ділимося якимось досвідом, спілкуємося. От, це теж якби, ну, для нас це така хороша школа і розуміння того, що власне ми не вигадуємо якісь там, знаєте, щось своє там нове велосипед, того, чого немає. Ми маємо брати те найкраще, що є в світовій культурі, там, скажімо так, співпраці з збройних формувань, з культура, ця спілкування збройних формувань і духовенства. Якщо дивитись на досвід інших країн, все ж таки там з законодавством про військове капеланство, про так. службу капеланів. Там в армії. Там є декілька підходів. Є такий підход, що значить, це паралельна структура, яка існує паралельно з своїм підпорядкуванням, своїм командуванням, але яка працює от з різними збройними формуваннями. Наприклад, що цікаво для мене було таким відкриттям, от, наприклад, Франція і Сполучені Штати Америки, здається, такі провідні країни з правами людини, з відкритістю суспільства, але у них релігійна царина – це царина підтримки держави. Тобто нема такого, відділена від церкви, відділена від держави, що хочете, те й робіть. Навпаки, вони розуміють, що релігійна царина – це та царина, яка скріплює суспільство, яка суспільство тримає там, в рівні там, якихось моральних цінностей. Яке приносить в суспільство розуміння там і що таке людина, і стосунки, які мають бути. І от в армії у них також ці структури дуже пропрацьовані. І храми гарнізонні, і структура взагалі там співвідносин між різними конфесіями саме в збройних формуваннях, це вже випрацьовано. Для нас ми якраз оці 7 років, скажімо так, ми на війні проходимо цей свій досвід спілкування з іншими конфесіями, встановлення стосунків і співпраці, тому що ці всі люди, які служать в Збройних силах України, які нас захищають, вони є представниками тої чи іншої конфесії. Нам всім треба опікуватися. Дмитро, а скажіть, будь ласка, ще одне питання таке щодо організації чи спілки капеланів нашої області. Я знаю, що була ось така зустріч якась об'єднувальна цього року, і там, де обирали голову спілки, так? Чи як вона вірно називається? Так, це було медичне капеланство. Угу. Це було медичне капеланство. Ну, бачите, зараз взагалі активізувалася отака от діяльність релігійних спільнот, от як, ну, як це назвати, от як капеланство, да? Тому що капеланство воно різне буває. От ми говорили в основному за військове капеланство, да? Військових священників там, чи капеланів, як називають. Але капеланство воно є різним. Це є медичне капеланство, є тюремне капеланство, є. Тобто це така діяльність релігійних організацій, релігійних об'єднань, там, церков, скажімо так, по підтримці певних спільнот, по співпраці з певними спільнотами. Не тоді, коли люди приходять до храму, як ми звикли трошки за оці... А тоді інакша трохи так, структура, коли самі священники... Так, а тут по-іншому, да, священники там, чи священнослужителі йдуть саме в цю спільноту, яка хоче їх бачити, і щоб він там працював по підтримці духовного, скажімо так, в духовній підтримці і в моральній підтримці цих спільнот. І от якраз от зараз відбувається становлення і прописується закон зараз про медичне капеланство. Ще пропрацьовується в комітетах Верховної Ради, він буде прийнятий. Це також так само і про тюремне капеланство. І у нас це поки в новинку, але в інших країнах є навіть студентські капелани. Є там капелани молоді, там, молодіжних таборів. Тобто це все розуміло. Дуже розуміло. Дмитро, я думаю, що це тема вже нашої наступної розмови в так. студії. А на сьогодні я вас ще раз хочу привітати, бо дійсно ви такий. Дякую. Вклоняюся дуже перед дякую. Вами, перед вашою дуже дякую. Такою працюємо, службою, да. військовим капеланством. Дуже дякую. Дякую, да. Дуже дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий».
відкритий у Фейсбук. До побачення. Міцного здоров'я.